14 грудня змінюють правила реєстрації автівок. Зміни торкнуться одного з етапів – експертного дослідження транспортного засобу. Як загалом зміниться процедура та чи стане вона простішою для автовласників – дивіться далі. Більше сотні машин щодня реєструють у сервісному центрі Івано-Франківська. Протягом дня там зазвичай доволі людно. Та вже з 14 грудня охочих переоформити документи на авто мало б поменшати, бо змінюється процедура. Експертний огляд виокремлюють від реєстрації. Людина може прийти, взяти собі талон і пройти експертний огляд його транспортного засобу. І після цього, наприклад, на другий день чи на інший день може прийти і зареєструвати автомобіль, вже звернутися безпосередньо до адміністраторів сервісного центру Івано-Франківська чи будь-якого іншого регіону. Такі зміни повинні спростити процедуру реєстрації чи перереєстрації транспортних засобів, кажуть у сервісному центрі. Пройти сам експертний огляд теж нескладно. Достатньо взяти талон та вказати зручні для себе дату і час. Нам йдуть години, на коли є свобідні. Наприклад, беремо четвер, 15:25, підтверджуємо. І зразу в той же день після експертного дослідження ми можемо зареєструвати транспортний засіб протягом 50 хвилин. Щодня лише у цьому пункті огляду перевіряють від 90 до 130 транспортних засобів. Черги тут постійно, хоча й процедура огляду не тривала. Починається експертний огляд з того, з звірення транспортного засобу, з документів зовнішнього вигляду автомобіля, що воно є дійсності та марка, модель. І далі, відповідно, експерт проводить дослідження, звірення ідентифікаційного номера кузова, номера двигуна і дослідження самих символів номера. Уже незабаром процедура перереєстрації автівки має стати ще простішою для її власника та ще має зменшити живі черги. Згодом має запрацювати онлайн-сервіс, коли переоформити документи на транспорт можна буде, не виходячи з дому. Тобто є два продавці, покупець, вони, якщо державний номер автомобіля не є платним, його можна провести онлайн, буде через Дію або через електронний кабінет водія, тобто без участі безпосередньо в сервісному центрі. Тобто двоє людей надсилають сюди заявку, тут її автоматично перевіряється і власником стає інший чоловік. Така послуга, ймовірно, запрацює наприкінці року або в перших числах січня 2023-го.